Рок-н-ролл діти. Сьоме місце. Пара номер 60. Тимофій Рощупкін, Еріка Базилюк, клуб «Гранд», Харків. Сьоме місце. Шості. Пара 54. Назар Косенко, Мілана Гарбуз, «Рапід», Харків. П'яте місце. Пара номер 49. Матвій Чорний, Діана Єльникова, «Саміт», Харків. Четверте місце. Пара номер 57, Кирило Слепченко, Діана Нестеренко, «Рапід», Харків. Шановні друзі, наразі давайте підтримуємо оплесків спортсменам, яким трішки не вистачило до п'єдесталу. Ваші оплески! Ми впевнені, хлопці та дівчата, що в майбутньому чемпіонаті та турнірі обов'язково цих десятих та сотих балів вам вистачить для того, щоб піднятися на п'єдестал пошани перше, друге або третє місце. Але ви впевнено знаєте, що ви класні, круті та талановиті. Шановні друзі, третє місце. Пара номер 59. Кирило Снігур, Розаліна Рижанова, «Сенат», Харків. Пара номер 59. Друге. Пара номер 55. Артем Резніченко, Дарина Бакало, «Саміт», Харків. Золоті медалі. The gold medals goes to Тимур Іванов, Ксенія Кравченко. Пара номер 52. «Сенат», Харків. Які класні білі троянди тримає в руках Тимур і тренер, чемпіон Наталя Проскуріна. «Сенат». Дуже приємно від свого учня отримувати квіти. Шановні друзі, ваші оплески, ось вони, переможці категорії. Дякуємо, фото, раз, два, три. Продовжуємо церемонію. Хлопчики та дівчатка, можна, так? Наступна категорія, рок-н-рол, діти, міжнародники, поїхали.